Усім здоровчик, з вами дядько Цвібель, і можете мене привітати. Я щойно зміг перепрошити один планшет, на якому злетіла прошивка, і її туди не могли повернути, за допомогою програми Smartphone Flash Tool для Windows, яка запущена на Linux. От, як ви можете бачити, ось запущено робочий стіл Wine, на ньому запущено вище згадану програму, яка сигналізує про те, що download ок, що означає, що планшет нормально прошився. Я поки що це закрию. І на перший погляд це звучить доволі таки неймовірно, що мені це все-таки вдалося. Але є один нюанс, з допомогою якого це можна зробити. І я цей нюанс вам зараз покажу і поясню. От зверніть увагу на виведення ось цього термінала. Це The Message, який всім вам доволі таки добре відомий. Тут ви можете бачити момент підключення цього планшета. Він, до речі, на основі процесора MediaTek. І саме про пристрої на основі процесорів MediaTek в цьому відео якраз таки і піде мова. Так от, коли ми з вами підключаємо пристрій на основі процесора MediaTek у вимкненому стані до комп'ютера, то пристрій це, так би мовити, відчуває і з'являється у системі комп'ютера як якийсь МТ, в даному випадку 65XX Preloader. Він тут, як ви можете бачити, перебуває десь приблизно секунди 3, після чого відключається. І ось якраз таки ось ці 3 секунди у нас із вами є для того, щоб ми змогли запустити процес прошивки. А тепер зверніть увагу на пристрій послідовного порта, який тут з'являється, TTY ACM 0. Ну і само собою ви маєте бути залогіненими в обліковий запис користувача, який має доступ до послідовних портів. Якщо ваш користувач такого доступу не має, додайте його у групу, точніше у 2 групи, TTY і Dial Out. Після чого перезапустіть систему або вийдіть із облікового запису користувача і увійдіть назад. Продовжуємо. Отже, у нас у системі на 3 секунди з'являється послідовний порт TTY ACM 0, і нам до нього потрібно під'єднатися. Програми, які запущені в оточенні Wine, не розуміють, що таке TTY S, TTY ACM, TTY USB та інші послідовні порти. Вони розуміють лише COM1, COM2, COM3, COM4 і так далі і тому подібне. Для узгодження всього цього вищезгаданого хазяйства є спеціальні файли із 7 лінками, які можна знайти в домашній директорії вашого користувача. Переходимо в піддиректорію .wine, ну не wine, а .wine, із, ось бачимо, крапочка на початку. І в піддиректорію DOS Devices. Тут ви можете бачити посилання на букви дисків і посилання на послідовні порти. І от, підкочуючи курсор до одного із цих пристроїв послідовного порту, ми можемо бачити ось тут внизу у рядку стану, до якого фізично послідовного порту даний сімлінк відноситься, тобто на куди він посилається. COM1 – це в даному випадку TTY S0, це тобто перший послідовний порт фізичний на материнській платі. COM2 – це я створив, COM3 також тут був присутній, COM4 також був присутній, і COM5, я це вже не пам'ятаю, або я створив, або він вже був присутній. Точно сказати не можу. Всі оці от посилання на пристрої послідовних портів перестворюються кожен раз, коли запускається оточення Wine. Тож вам потрібно тримати хоча б якусь програму, наприклад, Wine Explorer, або хоча б ось цю от прошивалку, щоб вона просто була запущена, і тоді вже вносити зміни у даний список файлів. Для цього обирайте якийсь із цих файлів, який вам не потрібен. В моєму випадку це був COM2. Видаляйте його, повертайтесь до термінала із виведенням The Message, дивитись, який послідовний порт з'являється при підключенні планшета. Ну ось я нагадаю, що в моєму випадку це TTY ACM 0. Вертаємось до нашої файлової системи і командою на зразок ось цієї ln-s/dev/TTY-ACM0 пробіл COM2 створюємо сімлінк, який називається COM2 і який вказуватиме на послідовний порт dev/TTY-ACM0. Після цього переходимо до нашої програми, нашої прошивалки, йдемо в Options, Option,
Тобто заходимо в налаштування, обираємо розділ Connection. Він у мене, як бачите, вже обраний. Тут у нас є два варіанти: UART або USB. Обираємо варіант UART. І ось у цьому списку обираємо, в моєму випадку, це COM2. Тобто той порт, для якого ми щойно з вами створили Symlink. І оскільки тут немає клавіші OK, це означає, що всі зміни, внесені в налаштування, одразу записуються в файли з налаштуваннями. Просто закриваємо. І ось зараз уже можна завантажити файл із прошивкою, якщо він до того не був завантажений. Обрати всі необхідні налаштування стосовно того, що ви саме хочете зробити із даним пристроєм. Відкрити новий термінал, ввести в ньому команду themessage-follow. І якщо ви бачите ось таке от повідомлення, яке свідчить про те, що operation not permitted, оскільки даний користувач не має такого дозволу, запускайте дану команду з-під рута або за допомогою команди sudo. Уважно дивитесь на виведення ось цього термінала. Повертайтесь до прошивалки, вказуйте мишкою на клавішу Download. В цей момент підключайте планшет, він має бути вимкнений. І як тільки бачите тут якісь зміни стосовно того, що з'явився в системі пристрій TTY ACM 0 або щось схоже, у вас є 3 секунди, щоб натиснути клавішу Download. Якщо ви не встигнете, то ви побачите повідомлення щось на зразок ось такого. А це означає, що вам потрібно натиснути кнопку ОК, відключити планшет від комп'ютера і спробувати ще раз. І як тільки ви зможете натиснути кнопку в правильний момент, то у вас одразу ж почнеться процес прошивки, або форматування, або тестування пам'яті, дивлячись, яку функцію даної програми ви обрали. Це ось такі от тонкощі роботи програм для Windows на операційній системі Linux. І я сподіваюся, що вони вам стануть у нагоді, і вам не знадобиться якась інша операційна система для відновлення працездатності ваших пристроїв на Android, які вийшли з ладу із програмних причин. Ну а поки що у мене на цьому все. Якщо дане відео було вам корисним, цікавим і інформативним, можете поставити лайк, можете також підписатися на канал, якщо маєте таке бажання. Можете навіть підтримати мене морально і фінансово за посиланнями в описі. Ну а з вами був Цвібель. До нових зустрічей у нових відео. А я поки що буду доводити цей планшет до ума.